У нас в місті Сміла працює 3 пункти щеплення. Перший – це центр вакцинації населення, який працює в міському будинку культури. Він працює щоденно з 9 години до 16 години, включаючи як суботу, так і неділю. А також святкові дні. Другий пункт щеплення у нас працює за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1, в приміщенні центру первинної медико-санітарної допомоги, кабінет 108. І третій пункт – це у нас приміщення Укрпошти в центрі міста, яке працює з 9 години до 16. На даний час в цих пунктах щеплення і центрі вакцинації є наступні вакцини. Перше – це Коронавак, друге – Pfizer, третє – AstraZeneca і четверте – Moderna. Всі ці вакцини зареєстровані в МОЗ України, вони являються безпечними, і вакцинація на даний час проходить тільки цими вакцинами. Я закликаю всіх жителів міста, як можна швидше провести вакцинацію від коронавірусної хвороби, тому що епідемія не зупиняється. І для того, щоб ми її могли зупинити, потрібно як можна більше кількість людей провакцинувати, щоб створився колективний імунітет. Вакциновані діти у нас є, тому що вакцинація відбувається у дітей віком від 12 років. І вакцинування проходить тільки вакциною Pfizer, тільки нею. На 10-11 в нашому місті однією дозою вакциною було вакциновано 17406 осіб. Двома дозами було вакциновано 12559 осіб. Хочу зазначити, що у нас є, на жаль, є люди, які самостійно не можуть прийти до пункту щеплення або до центру вакцинації. Це лежачі люди, а також ті особи, які їх доглядають. Для таких осіб у нас є мобільна бригада. Якщо така особа, пацієнт, звернеться до свого сімейного лікаря, сімейний лікар викликає мобільну бригаду і там приїздить додому і щеплює цього пацієнта. Також мобільна бригада виїздить на місце праці організованих груп. Якщо адміністрація якогось підприємства бажає вакцинувати своїх співробітників і збирається якась група співробітників, ми також по домовленості приїздимо до них, вакцинуємо ті вакцини, які побажають люди. І це проходить швидко і комфортно, як для самих працівників, так і для адміністрації підприємства. На прошлому тижні було вакциновано дуже багато людей, і це було зв'язано з тим, що Черкаська область з 12-11 зійшла в червону зону. Тільки за п'ятницю в нашому закладі було вакциновано понад 700 осіб. При нормативі на центр вакцинації на пункті щеплення повинно бути приблизно 50 осіб. Навантаження на медичних працівників іде дуже велике, як фізичне, так і моральне, тому що пацієнти приходять і висловлюють свою недовольство, неповагу, як до них працівників, так і до тих адміністрацій своїх підприємств, які, по їхніх словах, виганяють їх вакцинувати.